Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Кого цікавлять декоративні рослини, квіти, підписуйтесь на канал, звертайтесь до мене в Телеграм. Можемо якось налагодити співпрацю по поставці квітів по всій Україні або декоративних рослин. Пока. Величезний ряд квітів, просто величезний. Скажете ціни по квітах? Які? Ну всі, які у вас є, які скільки коштують? 20 гривень. 5. 10. 5. А такі ж, а вазонки? 10 іде. Які? Така по 10. 10 гривень. Так. Гвоздичка є. 5 гривень гвоздичка. 5 гривень. Вербена 5 гривень. 5 гривень. Подивимося, що. А, вербена у нас. Ну це йде ампель на вербену. Є кущева, є ампель. То різниця в ціні? Ні, нема. Нема різниці? Нема. А ще це сукфінія є по 10 гривень. 10 гривень. Да. А от такі, що вішати вазони, скільки коштує? 100-150, і дивіться, ромаш, фуксія, може бути такі по 60 гривень, може дати фуксію, угу. Така теж 60, така 50 може бути, така 50, так, і ця фуксія по 50 може бути, і ці ромашки теж 50 може бути. Тоже 50, да. Ясно. А ви поштою відправляєте, якби хтось замовив? О, я ще ніколи не відправляла, чесно кажучи. Ага. А якщо в мене хтось... У мене просто беруть і самі відправляють, знаєте, бо я не маю часу того робити. Ясно. Я кажу вам так, які... Я теж можу вас брати і відправляти. Багато просто квіток. Просто брати і відправляти. Скільки вона, лаванда? Може бути 15 гривень, так по 20. 15 гривень. Дякую. Помаліше, я записую. 20 ті, так? А як то називаються вони? Бегонія. Бегонія, 20 гривень. А 15 що? Ну, то маленька роса. Ага. Отам, по 15. А ті, що вішати, оті? 50. По 50 гривень. Дякую. Та всі ціни розкажіть, будь ласка, що у вас, по скільки, які ціни? Бальзамін. Там є червоний. По 30. 30 гривень. Так. 25 може бути. Мільйонка по 7 гривень. 7. Там 30 штук. 30 штук в ящику. Катарантус. Дуже жаростойкий він. Ампельний. По 15 на год. Угу. Лаванда. По 15 гривень. 15. Ще що? Це теж ваші квітки? Так. Троянди по 150 гривень. 150. Так, бордюр. А що треба до школи казали, що хреста. А такі? Та 100 гривень. Посада є. Як вони називаються ці? Колеосампль. Колеосампль, так. А то все? То айстер. Скільки вони? По 10. 10 гривень. Далі? Такий колеус 40. Угу, 40. Всі по 70, тут вже є. 70. Кімнаті. А це? Така бегоня. 150. 150 гривень. Так, розсада з неї є, дивіться, там по 10 гривень. Значить, це різні кольори. Махрова квітка. О, такий колеус, як той у 200, є розсада по 10 гривень. Шаром така. Розмарин. Скільки розмарин? По 15. 15. А там такі кольорові, жовті квітки? Це букета. По 40 гривень, суфоцій. А, ясно. Поставив букет. А ромашки? Ромашки такі по 15. 15 гривень. Дякую. А ваші квіти скільки? 4 гривні. По 4 гривні. А в ящику скільки? 40 штук. 40 штук. А такі? 60 віддав. 60. Ясно. А ще які ціни? На що? У вас цікавить. Ну, теж 4. Ці теж 4.
як вам ціни. Пишіть в коментарях, що у вас, які рослини цікавлять. Підписуйтесь на канал, можете замовляти в мене. Звертайтеся в Телеграм. Телеграм, мій псевдонім Телеграм є в описі під відео. Підписуйтесь на канал. Будемо на зв'язку. Пока.